В ефірі новини на ЮА Рівне, у студії Тетяна Климчук. Мої вітання. У ці хвилини прощаються із загиблим на сході Русланом Кондратюком у його рідному селі Війниця Млинівського району. Як повідомляє звідти наш кореспондент Володимир Струс, зараз прощання триває на кладовищі. На ваших екранах кадри, зняті біля будинку, в якому мешкав Руслан Кондратюк. Нагадаю, що 37-річний військовослужбовець загинув 15 лютого від отриманих мінно-вибухових травм. З листопада минулого року служив за контрактом у мотопіхотному батальйоні 24-ї окремої механізованої бригади Збройних сил. Більше про це дивіться у нашому випуску новин о 21-й годині. Сьогодні минає п'ята річниця розстрілів на Майдані у Києві під час Революції Гідності. 5 років тому цей день завершив триденне протистояння силовиків та протестувальників. Останніх, які загинули на Майдані, згодом назвуть Небесною Сотнею. А 20 лютого офіційно стане Днем Героїв Небесної Сотні. Серед загиблих від куль снайперів майданівців були і троє рівнян – Олександр Храпаченко, Валерій Опанасюк та Георгій Арутюнян. Так у Рівному 5 років тому прощалися з 3 героями Небесної Сотні – Олександром Храпаченком, Валерієм Опанасюком та Георгієм Арутюняном. Від кулі снайпера у Києві 20 лютого загинув Олександр Храпаченко. Ту мить пам'ятає 63-річна рівнянка Надія Мовчанець. На столичному Майдані під час революції вона готувала обіди протестувальникам. Тоді й познайомилася з Олександром Храпаченком. Сашу снайпер застрелив з України. Ми бачили, де його тіло над обривом. І ще говорили, чому Сашуня не скотився в обрив, може снайпер його не помітив би. Далі огонь, дим, кругом беркутівці. Я не знаю, які підібрати до Сашуні слова. Ви не образливі, він послушний, він і усміхнеться до всіх. Він за Україну, був такий щирий українець, був веселий. Доброзичливий, завжди допомагав, що тільки його просила, він зразу їхав. Того дня теж мала до нього дзвонити, що він приїхав. Як буде в тебе якесь вікно, приїдь до мене на дачу. Планувала подзвонити, і тут дзвонять, що Сашка вже немає. Разом із Олександром 5 років тому ховали героя Небесної Сотні 42-річного Валерія Опанасюка. Його старша донька Ангеліна пригадує останню розмову з батьком. Він тоді стояв на барикаді і готувався до наступу. Я говорила з татом 19 лютого 2014 року. Я питала в нього, тату, чи буде Янукович вже, ну, наступного року він буде ще, чого приберуть. Тато сказав, що його вже не буде в цьому році, тобто в 2014 році. Але це була остання моя розмова, я після того його більше не чула. Наступного дня, розповідає Ангеліна, зв'язатися з батьком не міг ніхто. Тоді на гарячу лінію родина почала телефонувати та шукати Валерія. Цілий день просто додзвонитися до тата не можна було. І мама подзвонила, там була команда СОС. Вони розшукували людей на Майдані, якщо не могли там дотелефонуватися рідні. І просто було під знаком питанням, чи живий він, чи ні. А вже ввечері зателефонували і мамі сказали, що його справді немає. Під час розстрілів на вулиці Інститутській 20 лютого загинув і 53-річний Георгій Арутюнян. Його застрелив снайпер біля монументу Незалежності, коли Георгій кидав шини у барикаду. Це була, мабуть, 8:59, 34 секунди, як вбили нашого батька на Майдані. Він якраз по Інститутській піднімався вгору і куля, яка прийшла на виліт. Зараз Анна Адамчук виховує рідну доньку Георгія Ашхен, яка в 3 роки стала сиротою. Справа про вбивство Георгія Арутюняна досі в суді. Вони все допитують, захист винуватців дуже дозволяє собі такі різні речі, там, а звідки ви знаєте, а там, можливо, вони самі себе повбивали, ну, тобто, що це було, якби, самі майданівці між собою. П'ята річниця, а досі ніхто не покараний і ніхто не відповідає за те, що вбили в центрі України людей на Майдані. Аліна Примак, Микола Мельничук, Сергій Савта. Новини ЮА Рівне.
У Рівному затримали двох чоловіків, яких підозрюють у шахрайстві. Як розповів начальник міськвідділу поліції Василь Зелінський, до поліції звернулися родичі двох ошуканих пенсіонерів, які віддали незнайомцям свої заощадження. До людей зателефонували невідомі та повідомили, що їхні родичі потрапили у ДТП і за звільнення від кримінальної відповідальності потрібно викуп. Обоє пенсіонерів передавали гроші чоловікам, які приходили одразу після телефонного дзвінка. Поліцейські почали пошуки шахраїв. Затримані 20-річні жителі Сумської області. Вони виконували роль кур'єрів, забирали гроші та перераховували на банківські рахунки так званих кураторів. Інших учасників злочинної схеми ще розшукують. Деньги типа? Да. На карту. На карту перераховували. Да, далі я не знаю, що там. То скільки тобі платили? Там разом 1000 було. Менше більше. Тисячі – це за один раз чи за один день? За один раз. В одному випадку 11 тисяч гривень, в другому випадку 17 тисяч гривень, а в третьому випадку, де вже були злочинці затримані на гарячому працівниками кримінальної поліції, Рівненського відділу поліції, це було домовлено 5 тисяч доларів. Однак вже під час передачі саме цих грошових коштів злочинці були затримані на гарячому. Тому була припинена злочинна діяльність, яка на території міста. І на сьогоднішній день буде поставлено питання про кримінальну відповідальність за ознаками частини 2 статті 90, це до 5 років позбавлення волі. Біля Рівного двоє громадян Грузії напали на італійця. Як повідомив начальник Рівненського районного відділення поліції Володимир Рой, сталося все вчора о 9-й вечора. З його слів, 34-річний громадянин Італії зі знайомою 22-річною рівнянкою на Альфа-Ромео їхали у бік Луцька. В селі Обарі вони зупинилися. В цей момент до автівки підбігли двоє невідомих, розбили скло руками і ногами побили італійця, пограбували і втекли. Чоловіка з травмою голови госпіталізували до лікарні. Як повідомив Володимир Рой, затримати напад вдалося того ж вечора у Рівному на вулиці Словацького. На ваших екранах оперативне відео з місця події. У них поліцейські вилучили речі, які ті забрали в італійця. Затриманим 25 та 27 років, обоє громадяни Грузії. Чи причетна до злочину рівнянка, з якою познайомився італієць, слідчі наразі перевіряють. 42.05. Чоловіча команда баскетбольного клубу «Рівне» сьогодні проведе черговий матч чемпіонату України у вищій лізі. У гості до рівнян завітають дублери черкаських «Мавп». Гра відбудеться у спорткомплексі на Фабричній, початок о 19-й годині. Нині у турнірній таблиці групи номер 2 вищої ліги баскетбольний клуб «Рівне» – другий, а черкаські «Мавпи» – сьомі. У рівнян після 26 матчів три поразки, одну з яких вони зазнали саме від черкащан. Повторний поєдинок між цими суперниками відбудеться завтра теж о 19-й годині. На цю годину у мене все. Ще більше новин шукайте на нашому сайті. Свої ж новини повідомляйте нам за номером телефону, який ви бачите на своїх екранах. Шукайте нас також в соцмережах. У студії для вас працювала Тетяна Климчук. Побачимось.